У Тернополі в краєзнавчому музеї писали радіодиктант Національної єдності. Тут зібрались люди з порушенням слуху, актори та військовослужбовці. Для людей із порушенням слуху диктант перекладала голова Українського товариства глухих у Тернополі Надія Коцовська. Для людини, яка не чує, важко писати, дуже важко сприймати перекладача і записувати одночасно. Свій перший радіодиктант писав актор Тернопільського драмтеатру Олександр Папуша. Текст дуже гарний, дуже такий надихаючий, дуже сучасний, український такий. І коли він диктував, то якраз перед очима виникали ті всі пейзажі, про які розповідалося в цьому творі. До радіодиктанту доєдналась старша пластунка Вікторія Григорчук. Я прийшла написати цей диктант, адже сьогодні день української писемності та мови, сьогодні день, коли збираються сотні тисяч українців з різних куточків України та світу в один той самий час писати українською. Після диктанту доцентка кафедри журналістики Наталія Дащенко перевіряла свій текст. Якщо чесно, ми над орфограмами зовсім не працюємо. Тобто ми тут єдині, майже всі правильно вважаємо написали. Крім, можливо, ми сумніваємося назви Ізюмської траси, чи з великої, чи з малої літери. Раніше радіодиктант проводили 9 листопада, у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Із приходом на новий церковний календар дата змінилася. Вперше радіодиктант Українське радіо започаткувало у 2000 році. Тоді він відбувся 24 травня у День святих Кирила та Мефодія. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.